Ці всі пластові пісні, то маршові пісні були, такі цікаві були. Ми їх навіть співали вже при совітах, як пішли до школи, розумієте, треба було палити у зимі чимось. Та й нас зі школи пігнали в ліс, там буковий ліс різати, аби мати чим палити у хаті. Та й ми йдемо туди, та й директор школи, співайте, хлопці, та ми заспівали раз. Пісню, чекайте, котру тобі пісню співали таку. Стається гей-гу-гей-а. Йомусь дуже подобало то, та й учительці, ті також совітка була, його жінка. Партизанка-розвідчиця бивши. Файно хлопці співають, так один день, другий день, а третій день хтось і дослухав із тих. Ведко були ті, що слухали, що ми говоримо, то й ми почали співати «Отставіть». Ми всі відомили, що то є. То він каже, хлопці, не треба ту пісню співати. Все, нам як поняв, як то кажуть.